Дякую. От тема наша називається «Очищення – необхідний етап духовного розвитку». Епіграфом до такої теми я взяла слова Блаватської, де вона говорить: «Не позволяй своїм чувствам зділати ум площадкою для ігр». Так, слідуюче. Далі у мене йде вступ. У вступі я хочу вам коротко розказати про три тіла, їх очищення в короткому такому варіанті, тому що я хочу більше звернути увагу на духовний шлях очищення. А по цьому питанню, що в вступі буде, теж будуть багато, напевно, питань, але це окрема буде тема, і якщо комусь буде цікаво, то можна її розширити десь у другий раз. А зараз я хочу сказати, що першим ділом це є, не першим ділом, а першим питанням у моєму вступі – це є очищення фізичного тіла. Ми починаємо якби з фізичного тіла і переходимо на вище. Очищення – це процес, який відбувається на протязі всіх життів людських. Природні процеси знаходяться в стані постійного обміну, і від нас залежить очищення нашого фізичного тіла, підбираючи розумно матеріали, з яких воно будується, таким свідомим підбором, щоб тіло стало більш досконаленим і відповідало на більш високі вібрації. От так, тут багато питань. Ми вже також колись розмовляли на цю тему про те, що, що можна вживати нам. І ми тут можемо зробити висновок, що то, що ми вживаємо, на ті вібрації ми і відповідаємо. Наше, вірніше, наше фізичне тіло на ті вібрації відповідає. Слідуючи, це є наше тіло бажань. Як же воно очищається? Цікаво. Тіло бажань міняється так само, як і фізичне, але матеріали, з яких воно будується, доставляються властивістю бажань людини. Якщо вони очищені, то тіло бажань стає чутливим до вищих вібрацій. Ну, звичайно, якщо не очищені, то воно є грубе. Воно відповідає на грубі вібрації. Це наше астральне тіло. А що ж нам з ментальним тілом? Як же відбувається очищення ментального тіла? Ми раніше вже, у нас була тема про силу думки. І якраз ця сила думки напряму відповідає очищенню ментального тіла. Ментальне тіло будується силою думки. Воно стає провідником свідомості людини в небесні світи. А на землі будується устремлінням людини, її уявою, розумом, творчою працею, ну і так далі. Небесне перебування залежить від тих властивостей ментального тіла, які людина внесе в нього під час перебування на землі. От чому так дуже важливо, як ми, що ми на землі, як ми живемо, про що мислимо і як думкою творимо. Для цього необхідно усвідомити небесні вібрації. А це відбувається тоді, коли ми розвиваємо наше тонке тіло. Адже воно має таку субстанцію, що і небесні вібрації, і тому воно має властивість відзиватися на них. От. Так що усе, бачимо, що все взаємозв'язано одне з одним. Ну і хочеться мені перейти все ж таки до...
Анни Безант. Я не знаю, вони мені дуже близькі, вона дуже гарно пояснює все і дуже доступно, і багата в неї така мова. І тому я цю тему якраз використала із праць Анни Безант. От. І хочу прочитати такі дві цитати із праць Анни Безант, які будуть нам підказкою для тих символів, які я використовую у нашій темі. Ви собі подумаєте на ці символи, і кожен собі зробить свої висновки по відношенню до них. Тому вслухайтеся у ці цитати. «Скритий в людині Бог – відображення Бога Всесвіту, проявляється в трьох своїх аспектах, як воля, любов і творчий розум, або атма, будхи і манас». І друга цитата, вона також важлива і пов'язана із нашою темою. Тема якраз пов'язана через серце, і вона говорить: «В кожному серці людському заховане духовне начало, до якого завжди і звертається божественний вчитель. Воно сприймає духовне слово навіть тоді, коли ум недостатньо розвинений, щоб розрізнити реальність того, що бачить дух». От така підказка, яка буде служити нам на протязі усієї теми. Ну і я вибачаюсь, що зарано, я трошки перейду назад. І знову звернуся до того, що я свою тему використала із праці Анни Безант, яка називається «У передвір'ї храма». Напевно, багато хто читав, я знаю, що і Лариса говорила, що вона читала, і вона дуже гарна ця праця. Я якраз із цієї праці взяла процес, еволюційний процес очищення людської душі. Ми згадували про небесні вібрації у попередньому слайді перед цим, і, напевно, кожен із нас мріє, як можна досягти таких вібрацій. Анна Безант у своїй праці в передвір'ї храму дуже гарно, образно показала, як шляхом еволюційного очищення і духовного росту мандрівник, або на російській мові путник, досягає храму своєї душі. Я би хотіла, щоб кожен із нас зараз включив свою уяву і намалював у своїй уяві то, що нам пропонує у формах Анна Безант. Бо тому що форма для нас ближча, для того, щоб можна щось зрозуміти. І давайте, через те я так сказала, що тут все в символах, і ми повинні перенести їх на своє, на своєму, по своєму розумінню. Включіть свою уяву і уявіть дуже високу гору. А на вершині її сяє білий храм, навколо якого є зовнішня огорожа і є внутрішня огорожа. Сам храм має ще й четверо дверей. Це є все символи у виражені форми, і над ними варто призадумуватись. Навколо гори в'ється стежина, яка огинає цю гору 7 разів. А по цій стежині рухається людство дуже повільними темпами, ніби стоять на місці. За кожним поворотом, а їх є також 7, люди зупиняються і віддихають. І так проходить мільйони років. От такі. Так, зараз перейдемо до слідуючого цього сайту, файлу.
Людство рухається в своїй еволюції так повільно, тому що не бачить кінцевої мети і не усвідомлює напрямку, по якому рухається. Але до підніжжя храму веде не тільки ця спіральна стежина, але ще й багато її, з багатьох її точок ведуть стежинки прямо уверх, по яких можуть піднятися мужні мандрівники. Той, хто підняв голову вверх і побачив сяйво від білого храму, буде робити перші кроки, щоб піднятися по прямій стежинці. Після такого озаріння він більше ніколи не залишиться таким, як він був, тому що побачив ціль і кінець шляху. Мандрівник зрозумів, що крута стежина має своєю ціллю служіння, і він має пройти через ворота, на яких написано «Служіння людству». Він зрозумів, що ціль життя – служіння, а не егоїстичні пошуки себе. Але і по цьому короткому шляху розсипано багато спокус, які задержують у своєму просуванні, але сяйво храму, що його бачив мандрівник, ніколи не забудеться і служить орієнтиром. Після цього першого озаріння душа знову і знову озаряється, і кожний раз цей промінь світла стає все яскравішим. От, перейдемо до слідуючого слайду. За минуточку. Слідуюча ступенька, як еволюційна мандрівка людства по спіральній стежині. А як же те людство, що йде по спіральній стежині, де ж воно лишилося? От путник, допустимо, йде по, не йде, але він побачив вже ту коротку доріжку, стежку. А людство ще його не побачило і не усвідомило. За цей період воно набуває все більше, людство, я маю в виду, набуває все більше властивостей, що називаємо, називаємо чеснотами, вибачаюся, бо тут перевід трошки мене збив. Вони занурюються в релігійні настрої, які їм пояснюють, як досягти храму. І різниця між душами, що піднімаються по крутій стежині і по спіральній, суттєва. Перші, тобто ті, які піднімаються по крутій стежині, виробили властивість терпіти і переборювати. Вони йдуть впереді і ведуть за собою решту мандруючих. Вони бачать ціль і стараються усвідомити своє життя. І допомагаючи ближнім пройти життєвий шлях, відкривається бачення більш короткого шляху – це знання. Релігія і служіння – його рідні сестри. Таким шляхом ці релігія, служіння і знання ведуть душу. І служіння стає законом життя для такої душі, яка це зрозуміла. Минутку. І таким шляхом коротким, хто перший усвідомив його, став, ми знаємо, став Будда. Так, минутку. Слідуючий сайт. Слідуюче відкриття божественності у собі. Пройшовши такий довгий шлях, душа виробляє сильну волю. Маючи її,
Душа ставить перед собою ціль досягнути підніжжя храму за декілька життів. Тепер вона усвідомлює, що в ній є заховані божественні сили. Маючи в собі божественність, душа попадає за зовнішню загорожу храму і крок за кроком долає шлях до передверія храму. Увійти може тільки та душа, яка назавжди віддалась вічному і втратила цікавість до речей переходящих, тимчасових. Далі душу чекає шлях по семи сходинках до перших воріт. Минуточку, я слідуючий сайт. Не можу знайти. Далі, яка ж виконується робота, щоб одержати дозвіл увійти? Що це за робота? Це така робота, від якої душа одержує радість від служіння. І за короткий час, у декілька життів, душа відпрацьовує такі якості, які можна розділити на такі відділи. Це очищення, контроль думки, творення характеру, духовна алхімія і на порозі. І душа все це одночасно має за цей короткий час відпрацювати це. Але це тільки зовнішнє таке відпрацювання, бо основне відпрацювання вона уже всередині храму відпрацьовує. Так, далі іде слідуючий. Далі іде служіння вічному. Частина цієї роботи відбувається в самоочищенні нижчої природи, таким чином, щоб кожна її частинка вібрірувала в повній гармонії з вищою природою. Має залишитися тільки те, що душа зібрала за все життя найкраще і поклала як скарб у своє вище я. Це означає перестати жити для себе і почати служити вічному. Це те, що стосується нашого нижчого я. Так, минутку, слідуючий сайт. Слідуючий етап – це є витончені випробовування. Що ж вони означають, ці витончені випробовування? В цей період починаються інші випробовування, більш витончені, егоїстичного характеру. Це гординя, це підняття себе над іншими, це зберегти, здобути тільки для себе. Але саме найважче випробовування душа має, і це одна із самих великих небезпек для душі, для її росту, це випробовування, бажання виділитись. Душа, зрозумівши, пройшовши ці всі випробовування, душа зрозуміє цю небезпеку для її майбутнього росту. І що ця небезпека може її затримати в рості, вона починає швидко очищуватись від цього негативу. І її також допомагають промені світла, які виходять із храму. В неї час від часу ми знаємо, що цієї душі буває озаріння, і це озаріння все частіше появляється. І сильніше вона стає.
І душа зрозуміє, що тільки разом з іншими душами можна досягнути воріт храму. Душа допомагає іншим, ділячись своїми досягненнями. Так відбувається очищення. Так, слідуючий сайт. Що там у нас іде? Минутку. Але у храм, до якого прямує душа, не можна увійти з пустими руками. І все, що людина чи душа здобула у нашому житті, усе буквально, весь досвід свій, вона має припіднести до храму, але вже в очищеному виді. І цікавий момент, як же відбувається очищення? Адже зруйнувати нічого ж не можна. Все, що людина добула, має припіднести, але ж воно не все в чистому виді. Все, що їм накопичили, перетворюється в це, що ми накопичили в нашому житті, воно перетворюється в силу і здібності. Це є енергії. В храм не можна війти з пустими руками. Душа повинна взяти все здобуте і не знищуючи, а очищаючи, відкинувши все особисте і залишити все суттєве. Це суттєве має бути дуже цінним. Душа його кладе на вівтар. Ну, на російській мові алтар. Так, минутку. Ага, дуже цікаво, як же відбувається це алхімія, ця очищення. От, візьмемо, наприклад, таку рису характера, як гнів. Кожна людина має таку енергію, починаючи від свого еволюційного, початку еволюційного зростання, і в людині, в кожній це є, цей недостаток. Тому що на нижчій сходинці це була сила, якою людина, яка людина прикладала до себе, щоб прокласти дорогу у світі, долаючи перешкоди. Тому ця риса характера є в кожного. Ну, але в кожній на якомусь певному етапі вже якби її перетворив, зробив з неї алхімію, перетворив, очистив і перетворив іншу енергію. І як же це відбувається? Поки людина не навчиться цією силою керувати, то вона, ця сила, несе руйнівну дію характера. При наступній сходинці ця сила стає обуренням і ненавистю до всього поганого і несправедливого, якщо хтось обіжає слабших. Вона, ця сила, використовується на захист інших слабших, а уже не для себе. Але у передвер'ї храму немає місця будь-яким, якому гніву. Ми повинні зрозуміти, що ми всі браття, з якої б сторони не знаходились би. Божественна любов любить всіх дітей. Людина повинна бачити божественну сутність у всьому. Духовні очі відкриваються, і людина готова допомогти всім, і тирану, і рабу. Далі слайдик такий. Тут є така тема для роздумів, бо таких недостатків у нас багато, і як їх очистити, це є як приклад, аналогія для різних очищень. І так само можна прослідкувати за очищенням любові. Це, напевно, кожен може самостійно зробити, а якщо не получиться, то можна це відкрити ще якусь одну тему чи якусь одну розмову для такої алхімії очищення любові.
Ну, я прийду дослідуючи. Тут бачите всякі знаки, і вони також є. Я вас попереджала з самого початку, що вони є так, символи теж, над якими потрібно задуматись. От, що вони несуть. І ще дуже цікавий такий момент, який душа має пройти в кінці свого випробовування. Це я навіть ніколи ми не думаємо, що можна випробовування пройти добродіяннями, тобто чеснотами нашими, тими добрими діями, які людина, вже очистивши, і їх має. Це є такі божественні вже енергії, які людина припідносить. І цікавий момент настає в передвер'ї, де спокуса відбувається не пороками, а добродіяннями, чеснотами. Тонка спокуса являється людині в небесних образах, в формі того, що в ній є в самій, самого великого і благородного. От то, що в людині саме є таке, вона вже очистила і має у своєму серці благородне велике, таке саме вище. От цими спокусується уже далі душа. Порок одіває маску добродійника, спокушуючи душу. Тому учень повинен бути дуже вимогливим до себе, і особливо на цьому етапі випробовування. І до тих пір, поки світло не засяє в самому учневі, він не може підійти до воріт храму. Його добродіяння, його чесноти, порівняні до світла храму, є темрява. Таким чином, що було важким у зовнішньому світі, стає радісним в преддверії і очищуюче страждання допомагає цьому. Ну і на цьому якби такий підхід до воріт храму душі, якби душа вже очистивши і пройшовши ці випробовування, вона вже дійшла. І слідуючий етап – це є посвячення і вхід в храм. Ну, це є вже не наше завдання, а нам, дай Бог, дійти до такого. І я спеціально не задавала якісь питання на обдумування, тому що я хотіла, маючи оці всі символи, картинки, я хотіла, щоб у нас було таке домашнє завдання, над якими ми могли би пороздумувати. І я такі два питання склала. Що для вас, для нас особисто є символіка, відображена у лекції? І друге питання. Нехай кожен визначить, що йому потрібно відпрацювати на його етапі шляху і як його відпрацювати. От, задумаємося над такими питаннями. Ну і